ніхто не згадував жодним чином про них. Навіть коли оцей постамент, який є між людьми, де руки просяться із землі. Чому? Тому що ще живими закопували, щоб два рази не їхати. Жодного слова молитви за них не звучало. Але сьогодні Господь дає таку можливість, щоб ми згадали за них і попросили Царства Небесного для них. Щоб Господь определив їх туди, де кожна людина прагне увійти. Тому що це є основа життя. Чому так сталося, кожен із нас розуміє, що це була державна політика на знищення всього українського. Це не тільки забрали хліб від людини, тому що Ісус каже, не одним хлібом буде жити людина, а кожним словом, яке виходить із уст Божих. Чому зобразили тут чоловіка повністю нагого, голого? Цей художник Микола Мазур пояснює, що не тільки забрали хліб, а забрали все. Забрали одежу, забрали їжу, забрали мову, забрали звичаї, забрали волю і свободу. І хотіли вийняти душу, але душі неможливо вийняти. Якщо хліб і забрали, і щось матеріальне, то не змогли забрати в тих людей, які були, забрати волю і свободу. І розуміння того, де вони народилися, де Господь благословив, щоб вони прийшли на цей світ. В сьогоднішній день ми бачимо, що ці намагання, вони не були марними. Якщо Центральна і Західна Україна залишилася звичаями, з мовою, з обрядами, з розумінням того, хто ми є, то на Східній Україні добре постаралися переселення народів. І ми бачимо сьогодні, що відбувається на сході. Тому що там не залишили тих людей, майже не залишили тих людей, які вважають себе українцями і які будуть до кінця стояти за українцями. Як колись сказали, що Східна Україна – це вже радянські люди, це вже не українці, а це є совєтський чоловік. Але залишилися ті люди, які будуть стояти до останнього, які будуть відстоювати своє і розуміння того, хто ми є. Тому що в